Вітаю вас, любі діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям та малювання. Діти, яка зараз пора року? Так, на дворі пізня осінь. Останній місяць осені називається листопад. Незабаром настане зима. З кожним днем стає холодніше та холодніше. Часто дощова та вітряна погода. Сонце світить та не гріє. Ніч стає довшою, а день коротшим. Птахи відлітають у теплі краї. Люди одягли теплий одяг та взули тепле взуття. Майже всі дерева скинули листя. Ми з вами бачили на вулиці багато різнокольорових листочків. Веселі танцюристи ми, кружляєм в висоті. Листки, листки, листочки, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями, з тополяк та беріз. Злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Сьогодні я пропоную вам, діти, намалювати ось такі осінні листочки. Для малювання сьогодні нам знадобиться білий аркуш паперу, я вже заздалегідь на ньому намалювала осінні листочки, пензлик, гуашеві фарби та губка. Спочатку, діти, треба пальці розім'яти. Листя падає, кружляє, на підніжки опадає. Вітер їх підніметь радо, закружляє листопадом, покладе на землю знову візеруночком казковим. Візерунок непростий, він яскравий, золотий. Дітки, восени на деревах дуже багато різнокольорових листочків. Давайте ми їх з вами повторимо. Як ви гадаєте, з якого дерева цей листочок? Так, з берези. Він який? Березовий. Якого він кольору? Жовтого. Молодці. А це з якого дерева листочок? Як ви гадаєте? Так, а це листочок з клена. Він який? Кленовий. Правильно. Якого він кольору? Червоного. Молодці. А цей листочок з якого дерева? Так, з дуба. Який він? Дубовий. Правильно. Якого ж він кольору? Оранжевого. Молодці, діти. Дітки, ми будемо сьогодні розфарбовувати наші осінні листочки за допомогою губки. Беремо губку, вмочуємо в жовту гуашеву фарбу ось так і починаємо ось так розфарбовувати березовий жовтий листочок. Подивіться уважно, ось такі відбитки залишаю я губочкою. Ось у нас березовий листочок вже намальований. Беремо губку, вмочимо в оранжеву гуашеву фарбу і будемо розфарбовувати дубовий листочок оранжевого кольору. Ось так, подивіться, я губкою залишаю ось такі відбитки. Ось і дубовий листочок вже ми розфарбували, залишилось розфарбувати кленовий листочок. Вмочуємо губку в червону гуашеву фарбу і пофарбуємо. Тепер, дітки, пропоную намалювати коричневою гуашевою фарбою хвостики листочком. Беремо пензлик, мочуємо і ось так кінчиком пензлика малюємо хвостики нашим листочком. Ось така робота вийшла у мене. Дітки, чи сподобалось вам сьогодні малювати? З ким би ви хотіли похвалитися успіхами? Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята. На все добре.